Сьогодні місто допомагає пораненим в зоні АТО львів'янам. По гроші вже звернулись родини 17 бійців. Загалом їм на лікування вже виділили понад 100 тисяч гривень. Допомогу визначають індивідуально. Визначаємо за такими критеріями, як важкість поранення і матеріально-побутові умови проживання сім'ї. Тобто кількість дітей і стан їхнього проживання. І суми з тих 125 тисяч, це було орієнтовно 5-10 тисяч. Аби отримати допомогу, потрібно звернутися у районний відділ соцзахисту. І окрім заяви та мінімального пакету документів, подати ще й підтвердження, що людина брала участь в АТО. Деяким людям, не знаю з яких причин, не видають документу, що він перебував чи перебуває в зоні антитерористичної операції. Ми прописали в наших рішеннях, що має бути будь-який документ від уповноваженого органу, тобто лист, довідка, витяг з наказу, який підтверджує, що людина перебувала в зоні антитерористичної операції. А для пільг на квартплату достатньо лише довідки із військкомату, що людина була мобілізована. Брат Іванни ще готується їхати на схід, та його родина вже почала збирати документи. От тільки на пільги може подавати лише дружина або діти мобілізованих, а її брат досі не одружений. Тож чи матиме родина пільги – незрозуміло. Але правда, дівчата вийшли з положення, мені дуже сподобалося, вони так і знайшли і підхід, і до нас підійшли, і до мене сказали, ви напишіть заяву, одну від себе, одну від батьків. І правда, я написала, сказали, що можливо, що вони зроблять. Не обіцяли, але сказали, що в принципі можливо таке зробити. Чоловік Олени вже тиждень на сході. Його призвали під час третьої хвилі мобілізації. Жінка вже звернулась за пільгами на квартплату. Процедура, каже, не важка, але така допомога не надто рятує. Ми наразі все оплачували, у нас ніколи боргів не було, але нюанс полягає в тому, що треба про себе заявити, що ми є, що чоловік мобілізований. Мені не розходиться в грошовій допомозі абсолютно, але треба зафіксувати, що він там є, тому що різні наші ситуації в нашому житті буває, а в нашій країні тим більше. Натомість Олені вже телефонували із соцзахисту, розповіли, бійцям виділятимуть ще й земельні ділянки, але потрібна особиста присутність бійця з АТО. Тож тепер залишається лише чекати своїх чоловіків додому. Марта Когут, Вікторія Іваськевич, Віталій Дорож. Головні новини Львова.